Дніпровську лікарню номер 9 переводять на альтернативне опалення. Нову котельню зводять виключно за рахунок інвестора. Фінансування складає близько 27 мільйонів гривень. Нова котельня дозволить лікарні повністю відмовитися від газу та заощаджувати близько мільйона гривень на рік. У нас завжди існують до цього часу проблеми, як з теплоснабженням, так і з поставкою гарячої води. Тобто регулярність отоплення, подачі гарячої води завжди залежала від котельні, від наличия газу, ще каких-то составляющих. І, безусловно, працювати без гарячої води ми не маємо права. До того ж, нова котельня опалюватиме ще три житлові будинки поряд. Це вже другий проєкт в області, коли приватний інвестор подає тепло в квартири, підкреслюють посадовці. Що добре в цій котельні? Перше, тут всі комплектуючі отечественного производства, крім насосної групи, вона іностранна, але інвестор працює над тим, щоб і її производили отечественні заводи. Котельня буде закінчена в кінці августа, в початку сентября вже будуть происходить пусконаладочные работы, то есть с началом отопительного сезона она запустится. Здесь нет никаких лимитов на газ, здесь нет никаких разрешений профильных комиссий на ее включение, она включается ровно в тот момент, когда тепло нужно в больнице. Це буде третя за потужністю в країні твердопаливна котельня. Попередні дві також знаходяться у Дніпрі. Об'єктив, 27 канал. Жителі вулиці 28 червня мають намір подавати в суд на обленерго. Причому співробітники обленерго самі просять їх це зробити. Через напругу 418 вольт в мережі у людей згоріла побутова техніка, вийшли з ладу комп'ютери та опалювальні котли. Жителі Чернівців обурювалися, коли навесні почали масово пиляти дерева. Але тут, на вулиці 28 червня, дерева екстрено спилили 4 липня. Але гіляки та голі стовбури не обурюють жителів. Вони показують, так буде легше дістатися до електричних кабелів, які так-сяк прикручені в одне ціле. Тут про перепади напруги і постійні проблеми через це знають не з розповідей, а власного досвіду. У давніх жителів навіть під рукою прилади, якими і заміряють напругу. Сусід заміряв якраз під час, побачив, що лампочки дуже ярко горять, побачив, заміряв. Вольтметр показав 418 вольт. В 51-му будинку є людина, яка зробила знімок, теж замірив, зробив знімок, теж там 390 на той момент було. Ну, так по будинку взяти, якщо більшість пострадала і дуже сильно. В нашому будинку 17-та квартира, це за ті, що я знаю, в 17-тій квартирі згорів телевізор, холодильник, супутникова приставка, інтернет, цей роутер, радіо, телефони. У техніки, якщо індикатор горів, то всі вони згоріли. А от у телевізора індикатор не горів, тому він у мене залишився. Слава Богу, так. Згорів котел Вайланд, згорів персональний комп'ютер, згорів ТВ-тюнер, згорів роутер. Згорів блендер і ще інші побутові техніки, яку я не в змозі перевірити, бо так як світло то є, то пропадає, то є. Я вже боюсь щось втикати в розетку, бо ще і той згорить. Наступного дня Дмитро з дружиною звернулися в Чернівецький РЕМ. Чоловік записував своє спілкування на телефон, там є що послухати. І в мене погоріла вся електротехніка. Дуже добре. Ви так всі будете кожен ходити з сусідів по одному? Ви що, зібратися в кучі не можете? Ваша сусідка там на другому поверсі. Біжіть і доганяйте, пишіть таку саму заяву, як вона писала. Ну, я відки знаю, що вона пішла. Я що до сусідки маю? Заяву написали, зареєстрували, але як саме вимагати компенсацію, так і не зрозуміли. По телефону більш чемний співробітник пояснив, що саме треба робити. Обривління, так. Представниками ЖЕКу разом з нами складаємо акт обстеження, ви ремонтуєте своє обладнання,
у сертифіковані майстерні і подаєте у суд через обленерго на відшкодування чи то, що визначено законодавством. Іншої методики немає. Отже, чоловік почав шукати експертів, які дадуть заключення про зламану техніку, із яким можна буде потім іти в суд. Та й самі ремівці обіцяли зайти в якості експертів. Другий день минув, до нас ніхто не приходив, акти ніякі не складав, ніхто не дзвонив. Дитина, виходить, не можемо ні покупати, бо котел не робить. Сертифікованих спеціалістів вчора цілий день ходив по місту. Немає ні одного сертифікованого спеціаліста. Всі відбиваються, всі бояться, бо ремом судитися – це ж катастрофа. Вони ж там всі мають блат, всі мають великий вплив. Кажуть, що справа марна. Визивають майстрів і встановлюють. А ремонт, самий звичайний ремонт там холодильника чи котла вартує мінімум 800 гривень і вище. Так що, а в основному, як в нашому будинку, то 60% людей, які проживають, пенсіонери, то я думаю, за 1200 вони дуже багато навіть ремонтують. І на даний момент вони, напевно, дуже задоволені такою ситуацією. Техніка вийшла з ладу у жителів усіх будинків на ділянці вулиці 28 червня від вулиці Богдана Хмельницького до Дарвіна. Офіційна причина – гілки дерев обірвали кабелі, відбувся перепад напруги і там, де не було запобіжників, від високої напруги вийшла з ладу техніка. Аби цього не відбулося, вже на наступний день дерева поспіхом пообрізали до потрібного мінімума. Чернівецький репортер і надалі слідкуватиме за перебігом подій та процедурою відшкодування збитків потерпілим. Надія Величко, Сергій Бабій, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Перший у Чернігові чотиризірковий готель, розташований по вулиці Гетьмана Полуботка, відкрився 5 липня. Власника готельного бізнесу в Україні та Європі Себастьяна Кремера, який сам з Німеччини, привітав мер міста та урочисто перерізав червону стрічку. Зараз введено в експлуатацію 49 номерів. У 2018 році додатково обладнають ще 20 кімнат для проживання гостей. Владислав Трошенко переконаний, що сюди будуть приїжджати іноземці, адже нам є що показати і де розмістити поважні делегації, аби вони мали можливість відпочивати у Чернігові з комфортом. Багато є привабливих якихось позицій в інших містах, але такої історії, як в місті Чернігові, навряд чи, окрім Києва, окрім Львова, хоча Львов молодший на 500 років, ніж Чернігів, таких історичних пам'яток і такої аури я багато мандрував по світу, її нема ніде. Зараз тут відсутня парковка для автівок, але вже найближчим часом вона має з'явитися. Ми надіємося, що до кінця цього року закінчимо цю роботу і тоді ми обладнаємо стоянку в дворі. Адміністрація готелю має на меті владнати це питання таким чином, щоб новозбудована стоянка була доступна не тільки їхнім відвідувачам, а й мешканцям будинків, які розташовані поряд. Донеччина вітає своїх захисників. Під такою назвою стартувала всеукраїнська акція на горі Карачун у рамках форуму, присвяченого 3-й річниці визволення міста. Волонтери, військові, ветерани АТО, обласна влада та учасники Труханівської Січі взяли участь у заході. Для Андрія, екс-добровольця батальйону Кульчицького, гора Карачун – пам'ятне місце. Тут він був у травні-червні 2014 року. Каже, починаючи з 2 травня і майже протягом 2 місяців не було дня без обстрілів. Ворог пробував пробити дирку в обороні і деморалізувати солдат. Тобто, починаючи, мабуть, з 2 травня, на цьому місці не було жодного дня, якби не впала одна міна. Ініціатори акції – спілка ветеранів АТО. Колишній учасник військових дій, наразі волонтер та громадський діяч Володимир розповідає, з'явилася ідея об'єднати волонтерів, активістів, молодь Донеччини. Зараз є платформа, де можна працювати і виховувати дітей.
Я вважаю, що виховання дітей – це зараз то, що може зупинити війну. І це один із тих моментів, які дуже важливі для України. До акції приєдналося близько 200 молодих людей. Учасники заходу «Молодь за гідпотягу Труханівська Січ» на Донеччину приїхали на святкування 85-річчя регіону. Молоді люди живуть у наметах на горі Карачун та беруть участь у різних змаганнях. Ми приїхали саме для того, щоб започаткувати тут щорічно змагання, молодіжні змагання та зустрічі з героями, які тут воювали, які відстоювали незалежність. Ідею влаштувати таке свято підтримала обласна влада. Крім того, як зазначив Павло Жебрівський, для адаптації ветеранів АТО у суспільне життя діє декілька державних програм, такі як «Ветерани до влади». Перше питання – воїни до влади. Це перша стратегія. Друга – це так званий український донецький коркуль. І преференції мають якраз ті, хто воював в АТО і хто є вимушеними переселенцями. Наступне питання. Безумовно, ми видаємо і земельні наділи, а не так багато поки що видали, тобто і є затримка за муніципалітетами, але працюємо над цим. У рамках дводенного святкування на горі Карачун були розташовані декілька локацій. Крім наметового містечка, були сектори для спілкування з учасниками бойових дій, акустичний концерт, пісні народжені в АТО. Крім того, святкова хода та покладання квітів до місць загибелі військових. Цьогоріч свято Івана Купала випало в день із трьома сімками. По всій території України очікується весільний ажіотаж. Чи поширилась ця манія на тернополян? Та яке воно – весілля за одну добу? Дізнаємось просто зараз. Не тільки вогнища збирають навколо себе натовпи пошановувачів язичницьких традицій, а й приміщення раксів сьогодні не пустували через значну кількість охочих узаконити свої стосунки в такий магічний день календаря. Випробувати долю та скористатись послугою шлюбу за добу вирішили молодята й у Тернополі. Про дві історії кохання, в яких досить непередбачуваний початок, розповіли нам закохані. Познайомилися ми на відпочинку, разом відпочивали на Шацьких озерах. Я їхав зі школою як лікар, а вона а мене подруга запросила. Далі познайомилися на самих озерах і вже почали зустрічатися, приїжджати один до одного. Ми познайомилися з ним в потязі. Я сіла в Лисичанську в потязі, він в Рубіжному. Я їхала з Луганської області Новоайдарського району. Я отримала цього року громадянство України, була громадянка Російської Федерації. І так познайомилися з ним. Я в відпустку їхав якраз 28 лютого. Подружжя є яскравим прикладом того, що зовсім не обов'язково роками випробовувати свої стосунки на міцність. Якщо у закоханих чисті та щирі почуття, то неважливо, скільки пройшло часу від знайомства. Проте, якщо є певні вагання щодо своєї половинки, тоді, можливо, варто перевірити свої почуття, наголошує Рената. Якщо вони питаються вивчити друг друга, не розуміють друг друга, то вони і планують 2-3 роки. А так, як ми зразу зрозумілися, і він зробив дуже великий крок, бо я з двома дітками, в мене перший чоловік загинув в АТО. Ну і так вийшло. У тернополян, яким не терпиться одружитись, є можливість скористатись послугою «Шлюб за добу». Закоханим не потрібно чекати невизначеного терміну, щоб узаконити свої почуття. Відтепер є можливість зробити це за добу. Таким чином, можливо, вдасться викорінити корупцію хоча б у цій сфері, наголошує керівник головного управління юстиції в Тернопільській області. Послуга користується, я рахую, шаленою популярністю, тому що це спростило попередній порядок одруження, коли потрібно було подавати заяву за місяць. А якщо хотіла молода пара одружитися скоріше і дружина була, наприклад, вагітною, то йшли до лікаря, брали довідку. І таким чином виходили з ситуації. Зараз ці всі бюрократичні проблеми в стороні, є бажання на протязі доби молоді люди й одружуються. Для тих, хто планує відіграти весілля у будні, послуга буде дещо дешевшою, аніж для тих, у кого весілля на вихідних. Для учасників АТО ця послуга є безкоштовною, зауважив Едуард Станіславович. Ми своїм рішенням одружуємо молоді пари, де чоловік чи дружина є учасниками антитерористичної операції, безоплатно.
так, яка вартість послуг? Так, вартість послуг в будній день близько 1700 гривень, у вихідний день майже 2000 гривень. Збігся чи доля, але обидва подружжя зовсім не планували своє весілля в цей день із магічною датою. На все Божа воля, переконана Рената. Ми навіть не задумувалися про це, так то так получилося просто. Я віру тільки, мабуть, в Бога і все, а так в магію якусь. То, що Бог посилає, то і буде, як кажуть. Опитаних тернополян, які вірять у магію чисел, зовсім небагато. Серед респондентів більшість навіть не зауважили трьох сімок або вперше почули про їх особливості у ЗМІ. Для більшості це звичайний день або ж святковий. Ні, не знаю про магічну дату. Я вірю в Бога, а в числа не вірю. Ні, не віримо. Ще раз чую, скажімо так. Знаємо. 7.07.2017. Це смішно, зараз піст, взагалі в нас не прийнято одружуватись. Як би там не було, з магією чи без, але якщо кохання щире та взаємне, тоді не потрібно відтягувати час, бо він безцінний. Легені повні повітря, і серце крає печаль. Нема в Україні життя, усюди скорботи та жаль. Краще поезії поетів часів АТО. Під такою назвою Слов'янську пройшла акція «Читання під дубом». Втім, через дощ учасники акції перейшли у приміщення бібліотеки і вже там продовжили декламувати вірші власні та відомих поетів. У заході взяли участь як школярі, вчителі, поети-початківці, так вже і досвідчені майстри слова. На наш Шевченків рідний край і зазіхань, і зайць усяких вистачало. Але ж земляче знай і пам'ятай, їх самодерських зазіхань супроти нас замало. Важкі військові будні, втрати, боротьба, втрачені надії та мрії. Про це декламували вірші учасники акції. Олександр Романько, слов'янський поет та журналіст, який веде літературний гурток для учнів, каже, діти та підлітки наразі дуже часто обирають для своєї творчості саме військову тематику. Вони гостро відчувають напруження моменту, і бо ті з них, хто справді мають поетичний якийсь хист, хай навіть невеличкий чи більший, вони виправдовують оту приказку «поет рупор епохи». І оскільки життя у нас зараз таке буремне, і поезія буремна. Ці слова підтверджує і Юлія, яка декілька років відвідувала гурток. Каже, через римовані рядки хоче донести суть цієї проблеми, як вона її розуміє. Я більше пишу зараз про події, які відбуваються на сході України, тому що я зацікавлена цим. Я хочу донести до людей суть цієї проблеми. 12-річна Юлія пише вірші з 8 років на шкільну тематику про природу і про батьківщину. Приходить тут моє дитинство. Де всі і все мене знають. І є ли на світі місце, де так хорошо мені буває? Ці рядки Юлія написала у 2014 році, коли була змушена поїхати з рідного міста через обстріли. Я написала його у 2014 році, коли ми поїхали до моєї другої бабусі. Тоді зрозуміла, як для мене, як я люблю свою батьківщину. Організатори акції кажуть, підготували захід до третьої річниці визволення міста. Хоча через дощ і не вдалося декламувати на вулиці, не засмучуються, кажуть, задоволені проведенням читань у голос. Багато віршів таких, що пробирають, як кажуть, до самого серця. Сиділи наші відвідувачі, слухали ці вірші, у деяких навіть сльози були на очах, бо це така тема, яка дуже-дуже довго не загоїться. Організатори читань мають намір продовжувати цей захід і вже на ці вихідні у парку Шовковичне влаштувати акцію «Родинні скарби» з творчими лабораторіями та іграми. В
120 сильнейших яхтсменов и более 100 лодок со всей страны съехались в Черноморский яхт-клуб для участия в чемпионате Украинской национальной ассоциации класса «Оптимист», «Кадет» и «Лазер». Возраст яхтсменов от 8 до 16 лет. Это очень серьезная регата, которая для оптимистов является еще отборочной. В конце июля в Бургасе проходит чемпионат Европы, и оптимисты борются за право участвовать в этом чемпионате. Приехали со всей Украины дети, в том числе и одесские. Здесь в Одессе, в Черноморском клубе, две школы находятся, городская и областная. Критерии оценки парусных гонок очень просты. Кто первый придет к финишу, тот и победил. У каждой гонки. То есть ребенок, который занял первое место, он получает за гонку 1 очко. Второе место, 2 очка и так далее. Потом по результатам серии гонок эти очки суммируются, и тот, кто набрал наименьшее количество очков, тот появляется победителем. На помощь судейской коллегии приходят новые технологии. Сейчас мы внедряем электронную систему, которая позволяет автоматически считать результаты. И практически сразу же после финиша детей на воде уже видны результаты. Система тестируется, но, в общем-то, она уже практически готова к работе. Регата не самый простой, хоть и очень зрелищный вид состязаний. Впрочем, и яхтинг нельзя назвать простым видом спорта. Но у детей ветер, парус и командная работа вырабатывает стойкость характера и стрессоустойчивость, считает тренер, отдавший воспитанию юных более 30 лет. Кто свободно чувствует себя за штурвалом, нужно усердно тренироваться не меньше 2 лет. Во-первых, они адаптируются к морю, они начинают лучше разбираться в погоде. Они себя более естественно ведут на воде. То есть некоторые моменты, может, даже взрослым не под силу, когда дети в штормовую погоду, то есть на этой маленькой яхте, допустим, выходят. Конечно, ребенок должен 4-5 раз в неделю тренироваться. Спортсменов не пугает ни палящее солнце, и жара, ни дождь, ни прогнозируемый шторм. Они нацелены на победу, яркие эмоции. Правда, некоторым для воспитания нынешнего бесстрашия пришлось превозмочь и себя, и собственную робость. Я хожу на оптимисте и занимаюсь уже 5-й год. Чувствую победы, когда ты идешь впереди всех, и никто тебя не может догнать. Тем более это здоровье, дышишь чистым воздухом. Ну и просто кайфуешь от того, что ты идешь быстро. Или просто выигрываешь. Первый день на воде. Это было еще давно, потому что я занимаюсь с самого еще детства, можно сказать. Первое ощущение, страшно чуть было на воде, самому в лодке. С годами уже привыкаешь так на автоматизме. Ходишь, не боишься. Я пошел примерно 8 лет и спокойно себя на воде начал чувствовать, где-то уже через год. Дарья, несмотря на свой юный возраст, за 6 лет яхтинга успела побывать на чемпионате Европы и занять первые места у себя и на родине. Для девочки парусный спорт не только большая любовь, но и дань династии. Я люблю волны, ветер, море. Это приятно ходить по волнам. И моя мама занималась парусным спортом, и меня повели, как и маму, в этот вид спорта. Мы сейчас ходим на классе «Оптимист», а вот когда уже будет 15 лет, мы должны пересесть на другой вид яхты. Сейчас отборочная регата на чемпионат Европы, я надеюсь ее выиграть. Тяжело назвать их профессиональными спортсменами, но дети посвящают этому виду спорта всю свою жизнь, активно занимаются. Каждый ребенок нацелен все-таки на победу. Каждый совершенствуется, у каждого свои задачи на этой регате. Кто-то первые номера сборной Украины, они, конечно, нацелены на участие в чемпионате Европы. То есть это более высокий уровень, понятно, регаты. И ограниченное количество детей может представлять Украину в чемпионате Европы. 4 гоночных дня будут проходить несколько этапов. Каждый день по 3-4 гонки. Сопровождать соревнования в целях безопасности будут тренерские катера. Организаторы чемпионата говорят, что подобного уровня и масштаба гонки проходят в Одессе впервые с 2010 года. Веселі, усміхнені, співучі та щасливі. Саме такими можна побачити дітей у архікатедральному соборі у Тернополі. Саме там відбувається щорічний християнський табір «Веселі канікули з Богом», де окрім нових знайомств, хлопці та дівчата мають можливість спілкування з Богом. Цьогоріч це традиційно відбувається табір християнський, літній, такий, який відбувається на канікули, «Веселі канікули з Богом», де дітвора дуже охоче спішить на нього вже з року в рік, щоб прийти тут біля нашого храму, архікатедрального собору, але також біля дуже багатьох храмів нашої української греко-католицької, щоб взяти участь у таких таборах. Це таке дозвілля фраза.
радості і знову і без гріха, для того, щоб пізнати таке правдиве християнство. Бо християнство – це не є тільки не раз такі закриті правила, дуже строгі пости, але це не також і радість. Кожного дня діти спішають до церкви, аби приступити до святої літургії, а згодом і до інших занять, програму яких створила школа християнського аніматора. Волонтери-аніматори разом із семінаристами цьогорічною тематикою з літнього табору обрали загадкове королівство Майнерленд. Історія розповідає про доброго і мудрого правителя короля Пітера, який невдовзі має передати владу одному із трьох своїх синів. На основі цієї історії розкриваються найважливіші основи віри та прояв християнських вчинків людей. Працювати з дітьми надзвичайно легко, дуже просто, і вони самі хочуть, щоб ми з ними працювали, тому що вони прагнуть Бога, прагнуть весело проводити час, і разом з тим в цій радості, в цьому дозвіллі крапка якоїсь любові. Юліана вже втретє відвідує табір «Веселі канікули з Богом». Дівчина розповідає, що тут вона багато чому навчається та відкриває для себе нове. Від цього табору я найбільше хочу отримати більше друзів, познайомитися, щоб мати з ким гуляти. Також я хочу, щоб закликати інших своїх друзів, щоб вони також бачили, що в Тернополі є такі цікаві табори. Я тут третій день. Мені подобається тут більше танцювати, грати в футбол, ходити на пікніки з друзями, грати в велику гру. Я сюди прийшла просто для того, щоб побути трішки з Богом, щоб в принципі, і повеселитися. І тут дуже весело, не самі танцюємо, веселимось, дуже цікаво. Я ходжу в табір країна Майнерленд. Мені тут дуже подобається, бо тут цікаво. Нам розповідають про Божі заповіді і всяке інше. Цьогоріч християнський табір відвідало понад 350 дітей. Такі зустрічі з Богом триватимуть ще до 8 липня, тому всі охочі зможуть долучитися до дійства.